Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Захисник «Динамо» готується до трансферу в Туреччину. ПСЖ планує підписати голкіпера збірної України замість Сафонова. Ліверпуль встановив новий антирекорд в АПЛ. Андрій Ярмоленко сенсаційно очолить «Динамо» Київ. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Захисник «Динамо» та збірної України може перебратися до чемпіонату Туреччини. Захисник київського «Динамо» та збірної України 21 Тарас Михавко може перебратися до Туреччини під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє видання Гунебакіс. У послугах 20-річного футболіста зацікавлений Трабзонспор, який шукає підсилення до лінії оборони. Трабзонспор давно стежить за прогресом Михавка і вважає його ідеальним кандидатом для команди, в якій уже грають 3 українські футболісти – захисник Арсеній Батагов, вінгер Олександр Зубков та форвард Данило Сікан. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Михавко провів 15 матчів, в яких забив 3 голи. Трансферна вартість футболіста становить 6 мільйонів євро. Чесно кажучи, Тарас останнім часом перестав розвиватися, але й це не дивно у такому «Динамо». Зараз у клубі жоден гравець не прогресує, а навпаки тільки регресує. Михавко ще дуже сирий для гри в топ-лігах. Можливо, Туреччина – це і є рівень оборонця «Динамо». Хоча в Транзаспорі на його позиції грає Батагов, але якщо Арсенія продадуть взимку, то на виручені гроші цілком собі можуть купити і Михавка. І якщо подивитися на той бардак, який відбувається в «Динамо», то, можливо, такий перехід був би і не найгіршим рішенням для самого гравця. ПСЖ планує підписати голкіпера збірної України замість Сафонова. Голкіпер португальської Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін може перебратися в чемпіонат Франції. У послугах 24-річного футболіста зацікавлений ПСЖ. Тренерський штаб паризького клубу на чолі з Луїсом Енріке має намір знайти воротаря, який складе конкуренцію нинішнього першому номеру Лукасу Шевальє. Резервний вратар ПСЖ росіянин Матвій Сафонов незадоволений своїм становищем в команді, тож має намір піти в оренду, щоб отримувати постійну ігрову практику. З цієї причини ПСЖ готове вийти на трансферний ринок, щоб поборотися за Трубіна. У Парижі вважають, що наявність двох висококласних голкіперів, українця та Шевальє, допоможе боротися за найвищі завдання. Бенфіка ж, у свою чергу, може підписати Марка Андре Штегена, якщо український воротар залишить чемпіонат Португалії. Анатолій Трубін переріс рівень Бенфіки. Він вже готовий грати в топовому чемпіонаті в топовій команді. Але ПСЖ – це не найкращий варіант для Анатолія. Справа в тому, що в паризькому клубі у нього є вірогідність повторити долю Андрія Луніна та стати лише резервним кіпером в топ-клубі. Все ж таки Шевальє демонструє непоганий рівень футболу, і чи захоче Енріке міняти його на Трубіна просто так – це запитання. Хоча, звичайно, Шевальє – це не Куртуа, та з ним можна боротися. Але чи треба йти на такий ризик Трубіну? Друзі, як ви вважаєте? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. А перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Артем Довбик хоче покинути Рому. Клуб хоче позбутися Артема вже в січні. Центральний нападник Роми Артем Довбик більше не бачить себе в команді. Про це пише видання La Gazzetta dello Sport. 28-річний українець хоче зміни обстановки і вже повідомив про це свого агента. Своєю чергою, той разом з Ромою працює над пошуком нових варіантів, зокрема орендних. Римський клуб прагне позбутися одного з двох центральних форвардів команди, якими є Довбик та Еван Фергюсон. 21-річний ірландець перебуває в Італії на правах оренди, і Рома вже сигналізувала йому про можливе розірвання угоди в зимове трансферне вікно. Обидва нападники не вражають тренерський штаб Роми. Що стосується Довбика, то цього сезону він забив лише 1 гол та віддав 1 асист у 9 матчах на клубному рівні, що дуже мало для такого клубу. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Шахтар поставив амбітну ціль на цей сезон в Єврокубках. Спортивний директор Донецького Шахтаря Даріо Серна заявив, що гірники будуть боротися за найвищі цілі в лізі конференції. Цитуємо Серну. «Зараз ми будуємо найсильніший Шахтар в історії. Ми вперше граємо в цих змаганнях. Минулого сезону нам не вдалося виграти чемпіонат. Але ж Челсі грав у лізі конференції, а тепер знову виступає в лізі чемпіонів. Ми рухаємося крок за кроком. Нещодавно продали Кевіна. Так, зараз для нас непростий період. Насамперед ми хочемо вийти до плей-офф ліги конференції. Це головне. А далі може статися все, що завгодно. Звичайно, що ми б хотіли виграти трофей», заявив Даріо Серна. Друзі, а як ви думаєте, чи може Шахтар виграти лігу конференції цього сезону? Напишіть вашу думку в коментарях нижче.
Ярмолюк отримав травму і був замінений у матчі з Ліверпулем. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк був замінений у матчі 9-го туру АПЛ з Ліверпулем. Футболіст не зміг продовжити гру через травму. На 29-й хвилині його замінив Віталій Янельт. Наразі невідомо, наскільки серйозно є травма і скільки Єгору знадобиться на відновлення. Нагадаємо, до цього травму отримав ще один український легіонер Олександр Зінченко. Що стосується матчу Брентфорда проти Ліверпуля, то клуб українця сенсаційно здолав мерсесайців з рахунком 3-2. При цьому Ліверпуль вчетверте поспіль програв у чемпіонаті. До цього були поразки у матчах з Man U, Челсі та Крістал Пелес. Якщо враховувати матчі Ліги Чемпіонів, то Ліверпуль програв 5 з 6 останніх поєдинків. Як ми бачимо, Ліверпуль зараз переживає не найкращу серію. Останні поразки говорять про кризу в команді. Якщо зараз не виправити ситуацію, то є ризик залишитися біля розбитого корита наприкінці сезону. Адже АПЛ – це не УПЛ, тут помилок не прощають. Ліверпуль провів дуже потужну літню трансферну кампанію, але адаптувати новачків поки не виходить. Вірц не виглядає лідером команди. Ісак фактично не пройшов підготовку до сезону. Екітікі не забиває багато моментів. І навіть багаторічний лідер клубу Мохамед Салах таке відчуття, що знизив до себе вимоги. Ну і вишенка на цьому торті – це Арне Слот, поки його тактика в цьому сезоні не працює. Якщо на початку чемпіонату нідерландець вигравав матчі на останніх хвилинах, то зараз фарт у нього завершився. І багаж Клопа, на якому Слот виїжджав в минулому сезоні, теж потихеньку завершується. І якщо Арне не зуміє прийняти контрміри у цій ситуації, то цілком ймовірно, що вже незабаром може піти до свого колеги Пушича у відставку. Максі Талавєров нарешті дебютував за новий клуб в чемпіоншипі. Захисник збірної України та англійського Сток-Сіті Максим Талавєров вперше зіграв за свою нову команду у чемпіоншипі. Сталося це в матчі 12-го туру проти Портсмута, який завершився мінімальною перемогою команди Сток-Сіті з рахунком 1-0. Максим вийшов у стартовому складі на позиції правого захисника та відіграв всі 90 хвилин. За цей час він зробив 2 відбори, 4 перехоплення, 11 виносів, а також виграв 9 дуелів та навіть створив один момент. Точність передач 70%. Справжня сенсація. Новим тренером «Динамо» може стати нинішній гравець київського клубу. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський може залишити свою посаду, якщо білосині не зможуть досягти позитивних результатів у протистояннях з донецьким Шахтарем. Про це повідомив телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». «Динамо» зіграє проти гірників 29 жовтня на домашній арені у матчі 1/8 фіналу Кубку України. А вже 2 листопада команди проведуть поєдинок 11-го туру Української прем'єр-ліги. За інформацією джерела, у разі звільнення Шовковського новим тренером команди стане один із лідерів та ветеран білосиніх Андрій Ярмоленко. Раніше ходили чутки, що Ярмоленко після завершення кар'єри обійме в структурі київського гранду посаду спортивного директора. Однак, як зазначає джерело, Ярмоленко стала нецікава ця робота. Він поки передумав займати цю посаду, та не проти очолити «Динамо Київ» як тренер. Окрім Ярмоленка, у босів киян є ще 2 кандидати на посаду тренера клубу. Як зазначає журналіст Сергій Тищенко, «Динамо» може очолити або Юрій Вернедуб, або тренер молодіжки Ігор Костюк. Зазначається, що майбутнє потенційно нового тренера залежить від відносин саме з Ярмоленком. Друзі, а кого б з цих 3 ви б хотіли бачити тренером «Динамо Київ»? Ярмоленка, Вернедуба чи Костюка? Пишіть вашого фаворита в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.